І хочу наголосити, що, власне, цю нацистську практику сьогодні використовує Путін як агресор, і з цією практикою проводився псевдореферендум і в Криму, і в Донецьку, і Луганській областях. Російський агресор використовує нацистські методи для окупації і для агресії проти України. І ваші представники, і Медведчук, який агітував нас за методи, в тому числі і Гітлера, за агітацію референдуму по всій Україні, сьогодні тому так і російські ЗМІ, і всі собачки Путіна так активізувались, тому що покажене ваше справжнє обличчя. Ви і є продовжувачі Путін і його режим, нацистського режиму, ви і є апологетами його ідей. Я в ефірі засудив ці методи, назвав їх маніпуляцією, ці методи, і сказав, що до цього треба дуже обережно підходити. І тому, шановні колеги, перед тим, як вийти на найвищу трибуну, ви подивіться виступ, почитайте, а не дивіться російську пропаганду і не будьте рупорами російської пропаганди в українському парламенті. Хоч я розумію, вас змінити буде важко, бо для вас орієнтир є Путін, для вас орієнтир є російська пропаганда і для вас є орієнтир російський агресор. Ганьба вам!